дозволу посидіти в кафе чекала хмельничанка Наталя. Додає, на літніх майданчиках це зробити заважала кількатижнева негода. Дуже тяжко, да. Дома кава, вона не така. Дуже чекали ми, що сьогодні відкриється. Ми тут сьогодні прийшли в цей день, перший день вже ми прийшли. Може, навіть сьогодні другий раз прийду з чоловіком. Часто відвідує кав'ярню в центрі міста Валентина. Жінка полюбляє спілкування за філіжанкою кави з тістечком з подругами. Общаємося тут. Приходимо, тут нам подобається, бо затишне кафе, завжди чисто, хороший персонал і адміністратор. Якщо якісь є у нас запитання, чи нам щось не сподобалося, ми звертаємося і нам завжди підуть на зустріч. Задля дотримання санітарних вимог у кав'ярні зменшили кількість столиків. Зробили це спеціально, аби дотриматися дистанції, визначеної санітарними нормами, пояснює адміністраторка закладу Ольга. Розповідає, яких додаткових санітарних норм віднині дотримуються. В закладі для кожного клієнта в нас навіть є окремо, хто бажає, маска. Ось і антисептики біля туалету, біля входу, біля барної стійки. Столики обробляємо постійно антисептичним засобом. Готуються до прийому відвідувачів в одному з ресторанів міста. Директорка ресторану Алла Козлова каже, починають розставляти столи у закладі на відстані 1,5 метри, розставили дезінфектори для рук при вході та в туалеті, на столиках для гостей. Ми дозволяємо не більше 4 гостей дорослих за один стіл. Ну і зараз, слава Богу, сьогоднішнього дня дозволяються банкети на 10 чоловік. Будемо притримуватися цих всіх норм. Після кожного відвідування гостей ми обробляємо гігієнічними засобами. Весь персонал щоранку проходить температурний скринінг. Додає, персонал у захисних масках, використовують захисні щитки або окуляри. Наш заклад сьогодні вже ввечері буде приймати гостей зі всіма нормами, вимогами, які вимагає кабінет міністрів і наша місцева рада і обласна. Тому ласкаво просимо. Перевіряти кафе і ресторани на дотримання санітарних вимог під час карантину будуть в плановому режимі. Для цього створені робочі групи, які проводитимуть рейди. Каже начальник управління Держнагляду за дотриманням санітарного законодавства Держпродспоживслужби Ігор Баланюк. Це буде залежати від того, якщо там під час першої перевірки чи обстеження керівник власне даного закладу зробив все можливе для дотримання протиепідемічного режиму. Люди відповідально відносяться до дотримання постанови головного державного санітарного лікаря, до чого їх часто перевіряти. Такого нема визначеного, щоб це кожен день, через день. Це буде проводити з планово, як там спланують на місцях роботи свої і спеціалісти, і комісія від КБНС. Ігор Баланюк додає, якщо кафе чи ресторан не дотримуватиметься санітарних вимог, йому загрожує штраф 18 тисяч гривень та тимчасова заборона на діяльність. Леся Борвась, Дем'ян Цегольник. Новини на Суспільному. Хмельницький.